вітаємо. Це програма «Чотирика» на четвертому каналі. І сьогодні для вас працює Маша Шаманова і Аня Булгарова. Так, вітаю. І сьогодні ми вдвох, Аня і Маша. Аня і Маня. Маня і Аня. От, і до нас доєдналася Катерина Пітєніна, головний редактор «Слово і діло». Я просто хочу нагадати ще раз для тих, хто тільки зараз нас побачив, що це серйозна аналітична політична програма, яка серйозно буде сьогодні піднімати дуже серйозну і важку тему. Тому ми виглядаємо так, чому зараз будемо розповідати. Ну, а найкраще місце для конспірології – це паб «Панкрафт», де наливають класні крафтові напої. Тож, наші гості, можливо, цікаво, чому ми передягнулися в жіноче. Просто ми з Манією, вирішили підтримати жінок, проявити таким чином повагу до них. Ну, хоча б так, знаєте, так от спробувати влізти в шкіру і як це взагалі. Ви так влізли жінкою. Класно. Я єдина тут в штанях взагалі за нашим столом. Так, ми бачите. Ну, ви навіть краще. Ми намагалися, ми старалися. Да, ну, що робити? От, тож, до наших тем. Одна з головних ворогів жінок виявляється Російська Православна Церква. РПЦ запевняє. Жінки занадто дурні, щоб викладати в школі. Що ж незабаром може чекати на заборону жінок у Росії? Ну, а від всього допоможе свята вода. Це надарма священники поливали святою водою російське місто Твєрь з літака. РПЦ рятує людей від блуду і алкоголізму. А поки російські попи творять безчинства від імені Божого, справжній месія з'явився в Києві на шулявці, на велосипеді. І це не Зеленський. Слухай, сьогодні у нас просто така богословська тема. Ну, знаєш, з самого початку, до речі, просто у нас така тема, дійсно, попи, духовники, священники. За логікою, ми мали б одягнутися в ряси. Або в цю, як це називається, як там її називав? Сутана. Сутана, да. Але ми вирішили, через те, що зараз попи, вони намагаються наїжджати на жінок. Так, це не наші попи. Це Російська Православна Церква, хай собі там вона буде. Але вони, от, ми образилися. І не тільки за жінок російських, а взагалі за жінок. Бо це неправильно, коли церква намагається влізти в гендер. Так, а чому ми, власне, про це вирішив розповісти. Тому що під час бесіди прото ієрея РПЦ Дмитра Смірнова з настоятелями храмів він заявив, що жінки занадто тупі, щоб бути вчителями в Росії. От давайте подивимося. Так, подивимося і почнемо розмовляти. Звісно, педагог. У нас немає навіть в російському мові жінського роду від слова педагог. Это не женское дело. У женщин не хватает дальновидности. У нее, знаете, вот русская народная пословица, они у нас все гениальные. Волос длинный, ум короткий. Просто сама психика так устроена. Мужчина смотрит дальше. Поэтому, когда поступает к нему в первый класс мальчик, он должен видеть перспективу на 10 лет. Он должен видеть, угадывать. Он должен смотреть, как в классе что происходит. Должен контролировать весь учебный процесс. И, во-первых, воспитатель. Для женщины это не под силу. Поэтому она за счет своего здоровья, из-за криков, истерики, пытается побороть класс, а класс с ней справляется. И хулигана-мальчик говорит «доводить». И главная задача – довести учительницу, чтобы ее трясло. А самый любимый лозунг – «Ура, не учимся!». Достигаем того, что дети не любят, не хотят учиться и не любят свою школу. Парам-парам-пам. Так, пані Катерино, як ви вважаєте, дійсно, от священники… До речі, це, можливо, неправильне питання. Якщо б ми жили зараз в Сполучених Штатах, то ви могли б навіть до суду мене відвести. Напевно, так. Та й взагалі, я думаю, тебе? Що оці реалії російські, ну, якось вже Я зараз не за реалії російські. Я хочу вас запитати, чи ви є віруючою людиною? Чи ви ходите в церкву?
Ну, важко сказати, чи я є віруючою людиною. Це, для, як на мене, це ну, набагато більше поняття, ширше. Це інтимне питання. Ніж, я тому і кажу, якщо були в Штатах, то мене можна було би до суду, тому що я порушую, ну, не порушую, а якби... Переходиш червону лінію. Да. Чого я так питаю? Тому що, коли це нормально, на вашу думку, коли церква взагалі намагається от такі влазити, такі мирські справи, і тим більше, коли вона починає казати, ти можеш бути викладачем, ти не можеш бути викладачем. Для російської церкви, напевно, це нормально. А чому для російської це нормально? Ну, просто в них там є своя якась реальність, свої, ну, я кажу, ми навіть не стежимо вже за тими новинами, що там відбувається. У нас такого, ну, важко навіть уявити. У них немає відповідника, як вони сказали, до слова педагог. Да. А у нас є педагогиня. У нас є новий правопис, йолки-палки. Та? Ми можемо говорити, ну, вчителька, ми завжди говорили про це. Тому я не знаю. Ну, це не наша зовсім ментальність, це не наша реальність. Я, слава Богу, що ми не там. А от коли ви вчилися, ну, наприклад, в школі, потім ще в виші, у вас от можна ж було порівняти там чоловіки краще вчителя, чи вчителі, чи жінки? Чи немає різниці, все залежить від людини? Чоловіків вже ж майже немає вчителів. Майже я, до речі, жінки. Працював 2 роки вчителем в школі. Так, він був. Клас. А я теж викладав в університеті 2,5 роки. Отак? Що, отак викладав? Ну, звісно, так. А як інакше? Це ж був університет, розумієш, тих, хто хоче так виглядати. О, у мене, бачите, замість... В Амстердамі, да. Ну, а так, взагалі, я ж не ділю на гендерні якісь речі. Ну, тобто, вчитель, він і є вчитель-викладач. Ну, викладачка. Угу. Неважливо. Мені здається, все ж таки важливе питання. Тому що, знаєте, коли дитина приходить в перший клас, учительниця перша моя, я не знаю, чи зараз у нас як діти першачки, хто їх там вчить, але в мене... Ну, вчителі вчать, ну, тобто також є, от приходить дитина в школу, там перші 3 чи 4 класи, вона вчиться у одній вчительці. Чи одна вчителька? Добре, у тебе чи є... Чи один вчитель? Так. Або чи один вчитель? У тебе є діти, 2 доньки. Так. Якщо б от в перший клас ти їх коли вів, і тобі б дали б вибір, жінка чи чоловік буде їх вчити, кого б ти обрав? Ти знаєш, це від статі не залежить. Це залежить від ставлення до дітей, до свідченості. Потрібно приходити до школи, спілкуватися з вчителями. Чи... Але цікаво те, що от коли я приходжу до школи, я вчителів, чоловіків там майже не бачу. От можете собі уявити, Росія, оцей проти ірей, а там же ж влада завжди дослухається до церкви. І от він каже, не місце жінкам в школах. І ці жінки там по домівках млинці печуть, там за дітьми доглядають. А в школи ж чоловіки не прийдуть, там зарплати маленькі. Так військових відправлять, слухай. Це буде таке наказ, знаєш, військові мають піти там. Тобто була школа, тепер Суворівське училище. Так і буде скрізь, якось так воно і було. Знаєте, тут трошки про інше питання зараз іде. Може, я розумію, що ви не дуже слідкуєте за тим, що відбувається за поребриками, і це правильно, це гігієна, це треба за це випити, да, за нормальних людей. Тобто цікаво, що вчителями дівчата, вони бути да. не можуть. Так, дівчата, дівчата, давай, дівчата. А депутатками... А депутатками Держдуми можуть. Може, наступне буде там, не може бути чиновниками, депутатками Держдумами, президентками. Ками вже не може бути. Там є, але не може. Так от, до чого я це вів? Може, ви не в курсі? Церква в Росії зараз вона впливає майже на всі, повністю на всі процеси, які тільки відбуваються. Чули, можливо, що є там така комісія з моралі етики, вони пішли далі. Комісія з освіти, комісія з виховання, комісія з того. Тому мені здається, що священники, вони про себе кажуть, вони хочуть бути вчителями, педагогами, вони хочуть бути, наприклад, там, в міністерствах. Я просто собі уявляю, що наступним президентом Росії може стати Кирило, оцей, який там Гундяєв. Ви думаєте, люди за нього не проголосують після Путіна? До Ворожкіна ходи. Ми були. І те, що зараз відбувається, це просто захоплення церквою російської РПЦ влади. І вони почали з жінок, бо знають, що саме жінки є головною... Рухаючою силою, так? І здоровим глуздом. І коня зупинять на скаку, і в палаючу хату війдуть. Так. До речі, треба подивитися соціологію, як у них там з опором. Чи жінок більше в опозиції, чи менше, може це сильно. А хіба не суто з жінок складається їх опозиція? Та не знаю, Навальний ніби ще
Ще ні. Ну, там хіба... як Ксенія Собчак. Ксенія Собчак. Наприклад. Опозиціонерка затята. Новодворське царство небесне. Була. Була. Да? І не тільки. Просто мені здається, що в Росії саме жінки, вони мають, вони дійсно таки були рушійною силою. Вони теж і в Україні були рушійною силою. Ну, от, наприклад, можливо, знаєте, да, історію, що українська жінка це ж взагалі була майже генералом завжди в сім'ї. Майже завжди. Матріархат, так, це так. Наше явище абсолютно. Чим відрізняється українське суспільство від російського? Всім. Наприклад. Наприклад, ну, у нас, напевно, у нас все ж таки матріархат більший, ніж в Росії, це очевидно. Ну, там це як випив, прийшов додому, чоловік негодований і так далі. А у нас такого ж нема, у нас ніколи такого не було. У нас жінка каже, ти де, скотиняка, пропадав весь час. Ну, на жаль, отаке неповажне ставлення до чоловіків. От тому я і не І там перегиб, і тут перегиб, але, ну, має бути десь посерединці. Або треба казати, от тому я заміж не виходжу. Ну, так, до речі. Я, до речі, двічі не бере ніхто. Де? Замужем. Двічі були? Що вам першого не вистачило? А ви двічі були? Чи? Двічі була. Ага. Я, слухайте, ви... добре, у нас говорили... А ти ж одного разу, а я один раз був. Добре, у нас будемо вважати, що у нас все ж таки програма з гумором. А втретє збираєтеся? Кажуть, а ти для чого цікаві? Кожен другий шлюб – це перемога цього надії над досвідом. Так от у мене вже друга перемога надії над досвідом була. А третій? Я думаю, що втретє, ну, це треба подивитися. Ми зараз від Росії до наших українських питань. Слава Богу, у нас тут нема попів, які кажуть, що треба жінку там заборонити, чи вона там має кудись піти. Сильна жінка – це добре чи погано? Це прекрасно. Ну, сьогодні це стерлася вже ця межа. Жінки такі самі функції виконують, чоловіки такі самі функції виконують. Людина може жити повноцінним життям самостійно, не залежить, там, я не знаю, фінансово, побутово і ще якимось чином від іншої. І стосунки виходять більш здоровими, хоча так, і більш короткими. Порнохаб ще ніхто не забороняв. А хто має його забороняти? Ну, тому що, ну, а може РПЦ заборонить? Ну, типу РПЦ його дивиться. Хоча ні, слухай, вони може дивитися. А може вони володіють доменом російського порнохабу? Хто зна? Вони ж цигарками там торгують. Жінка в політиці, знову кажемо про українську жінку. Ми не кажемо про російську жінку, про українську жінку в політиці. Якою вона має бути? Сильною чи слабкою? Слабкою людина в політиці, в принципі, не може бути. І ані жінка, ані чоловік. А от мені здається, що... У слабкості їх сила. Так отож, м'яка жіноча сила. Ні. Що ні? Заборонена політика для слабких людей, закрита. Якщо ти слабка людина, ти не витримаєш от того всього потоку багнюки, яке на тебе буде литися. Апріорі, тому що ти просто політик. Як, до речі, сказав би цей... Політикиня. Так. Що немає жіночого відповідника до слова політика. Єдина от така політик-жінка у нас хто? Хто? А чому єдина? У нас в Раді 20% жінок. А вони поки що не дуже відомі. Ну не дуже, але 20%. Це ж кожна п'ята жінка в Раді. Це нормально, це вже набагато більше, ніж попередньо. Подивимось, як вони себе проявляють. Ну а як би ти хотів, щоб вони себе проявили? Активно. Ну, наприклад. Своєю позицією. Бо там, пам'ятаєш, минуле скликання, вон та жіночка, яка постійно стояла за Олегом Ляшком. От як вона себе проявила, окрім того, що вона стояла за Олегом Ляшком? Весь вона захищала час. Його тил. От так, тобто жінка має захищати тил. Іноді, да. У нього ж Росіта є. Наші йому ще хтось. Росіта не була народною депутаткою. Так треба зробити було Росіту народною депутаткою. Все суть. Просто люди не цікавляться діяльністю тих непублічних, немедійних депутатів. Насправді у кожного там є якась своя діяльність, за якою можна спостерігати, колупатися в цьому. А ну, всі знають Ляшка і цього достатньо. Всі знатимуть тепер Геращенко, Ірину, там я не знаю кого ще, Дмитра Разумкова. Він теж жінка? Я так і знав, чуєш? Я так і знав, що він теж жінка. Я не перевіряв, вибач. І перших осіб різних партій, і все. Тоді, якщо можна не хвилюватися, що в Україні священники почнуть таке казати, що типу, жінкам не треба викладати, а потім треба бути депутатами і тому подібне. А чи може жінка бути священником? От не знаю, треба розгорнути якусь енциклопедію почитати. Не бачила, до речі. А пам'ятаєте цю історію, коли жінка стала папою римським?
це ж така історія. Така історія, відома історія. І її... Ти ще пам'ятаєш, так? Так, був. Був присутнім, а що робити? От, і вона стала папою римським, а потім її викрили. Викрили? Через що викрили? Через те, що вона... Викрали чи викрили? Викрили. Через те, що вона не чоловік, її викрили. Але все ж таки не назвали її мамою римською. Чому нема мами римської? Ти зараз що? Таки пішов в теологічні дебри просто. Глибоко. Ну, якщо священники намагаються скасувати роль жінки в суспільстві, то я хочу скасувати роль священників. Слухай, це ж не тільки в Росії. Давай згадаємо от Німеччину там, до Другої світової. Там ж було оце правило 3К. Не 4К, а 3К. Кюхе, кіндерн і... Кірхе. Кірхе. Перекладаю. Діти. Кухня, діти і церква. Так. Це, от мені здається, зараз вони тільки дійшли до того, знову ж таки повертаються, от це патріархальне, що значить, жінка має сидіти вдома з дітьми, виховувати дітей, читати їм Біблію, годувати чоловіка, чекати його з роботи з караваєм і сіллю. Чому сіль? Щоб він собі голову посипав. Ну, каравай. А, кожного, ну, я розумію. Молодець. До речі, бачила світлину фоточку в Фейсбуці десь. Упаковка рису від українського виробника. І на ньому написано на упаковці, що цей рис буде прекрасною стравою, яку ви приготуєте для свого чоловіка. Там, ну, така. Цікаво, слухай, я, ну, а, як, а якщо я хочу плов, наприклад, приготувати? Ні. Собі. Ну, не можна. Тобі приготують рис. Якщо ти його будеш робити собі, то це називається... Як? Онанізм це називається. От, бо написано, що на коробці? Для чоловіка свого приготуй. Ти що, собі чоловік? Ну, виявляється, так. Тобто вся ця історія, вона є і в Україні, і іноді трапляється, на жаль. Я хочу зараз показати, ми зробили на вулиці опитування. Як вважають люди, хто має викладати в школі, чоловіки чи жінки? Давайте подивимося. Чи є різниця між викладачем-чоловіком чи викладачкою-жінкою у навчальному закладі? Різниця є у подачі інформації обома. Тобто, якщо чоловік, він дає якусь аналітичну інформацію, для нього це природньо, то для жінки там трошки інший формат. Це моя особиста думка. Я не кажу, що хтось гірше або хтось кращий, але методи викладання краще різні. Ну, это, наверное, зависит от пола самого учащегося. И, наверное, как-то с детства к женщинам, как к матери, относятся так более приветливо, более, ну, как-то, знаете, ближе вроде бы становится. А мне здається, чоловіки більш лояльніші. А у підході саме до викладання? А жінки, мені здається, чоловіки цікавіше розповідають. Я, в принципі, не бачу такої різниці, це залежить від людини. Чи є різниця між викладачем-чоловіком, а та викладачкою-жінкою? Немає. Немає. Немає? Немає. Немає. Яка різниця? Преподаватель дає знання, в чому здесь його пол. Чи є різниця між викладачем-чоловіком та викладачкою-жінкою у навчальному закладі? Ну, візуально так. Я згадав, я ж працював 2 роки в школі вчителем. Я скажу, що коли я прийшов туди викладати, всі, ну, звичайно, незручно було 8 березня, тому що я вчитель з праці і вчитель з навчальної військової підготовки, нас було 3, а вчительок, там, завуч, директор, до речі, був чоловіком, їх було, ну, десь 15, і тому нашої зарплатні, ми там, ну, майже всю зарплатню витрачали на подарунки. Як натомість, які подарунки було 23 лютого, але всі ставились до от, вчителя чоловіка, от там, там сюсі-пусь, а ти поїв там, а щось ти якось там виглядаєш, ну, знаєш таки, всі були мамочки-мамочки. І, що цікаво, в принципі, я ж викладав там аж до 11 класу, а мені, ну, тобто, різниця між дівчатами в 11 класі було там, ну, років 5. Між мною і дівчатами. Ось. І вони знали і бачили, що якби я такий сором'язливий вчитель. Попри те, що в мене була вже борода, щоб, знаєш, нібито здаватись трошки старшим. Вони, значить, там, перший ряд, я стояв там. Вони, значить, там, Михайло Олександрович, я сьогодні не зробила домашнє завдання. А? Спокушали, реально. І знаєш, як було незручно? Я з цим внутрішньо боровся.
перше півріччя. Жінкам, напевно, з тим самим доведеться боротися викладачкам. Тобто їх спокушають класів, хлопчики? Я думаю, хлопчики. Серйозно? В 11 класі теж можуть залицятися. Ну, залицятися, так. І у нас був випадок, коли учень 10 класу одружився на вчительці. Ну, там теж була різниця 5-7 років. Слухай, а взагалі, от мене завжди цікавило, неуставні ці стосунки між вчителями були в школі? Так, я зустрічався. Та я ж кажу, що? Тримався півроку, а потім... А, тому що ти зустрічався з кимось... З викладачем. Ні, ні, з ученицею. Та ладно! А фішка в тому, що я ж ввечері, ну, тобто, як всі нормальні люди, я ж був молодим, ну, зараз теж. Я ж ходив на дискотеки, і туди приходили мої всі там учні і учениці, точно. І там те-се, 5-10, і ми почали зустрічатися. Тобто я спочатку провів її додому, там були хулігани, біка. Вона зараз на тебе дивиться, наприклад. Вона каже, господі, дякувати Богу, що я з ним. Що я не москаль. І врешті ми зустрічалися, але крім поцілунків, слава Богу, нічого не було. Але все одно я розумію, що педагогічна рада можуть мене спіймати з нею. Відповідно, ну, буде якесь там покарання. І тому ми от тоді влучилися, можна так сказати, і довелося ставити четвірку замість трійки в чверті. Тобто все одно ти з нею розрахувався? Так. За витрачений на тебе за старого часу? За моральний... Да, розумію. Тож... Аморальний. Аморальний, так. Слухайте, є ще, якщо вже ми, я ж кажу, що ми не будемо сьогодні далеко відходити від духовної церковної теми, російські священники, вони ж не тільки на жінок наїжджають. Якщо б вони тільки це робили, ще Бог з ним. Ох, я хоча, що ж Бог з ним? Ні, неправильно. Я кажу, просто це була б одна проблема. Вони вирішили по всіх фронтах бити, тому що вони так само наступають на алкоголізм і блуд. Да, блуд, звісно. Блуд вони це роблять. Тому зараз п'ємо і виглядаємо. І гуляємо. Так що, якщо хочете зробити те, що ви зробили з містом Твер, можете робити з нами. Що вони зробили? Зараз розповім. Вони вилили святу воду. 70 літрів. Тон. Літрів? Ти чого? Тон. А які там 70 тонн? В чому вони могли ці 70 тонн мати? 70 літрів? В літаку. В літаку? Ні, літрів. Вони ж моти. Вони ж моти. Вони вважають, що одна краплина святої води може вилікувати 100 блудниць і одного алкоголіка. Це 3,5 ці пляшки, знаєте, які так. Ми замовляємо з доставкою додому. У нас є сюжет. У нас є сюжет, можемо подивитися. Вона не вбиває мою чашу. Отець Олександр. І цим образом ми вже з 2006 року літаємо над городом. Тому що це вже реліквія городська. От бачиш? Небагато, така ж тон. Все. Жлоби. Я й кажу. Бачиш, яка тачка. Угу. Я ж кажу, жлоби. На воді зекономили, натомість купили Тойотку. Мне самому интересно посмотреть, во-первых, город Тверь немножко с высоты птичьего полета. Это раз. Во-вторых, я думаю, совместить это с благим делом, взять святыни, мощи наших тверских святых и как-то вот и проехаться по периметру. И ну и, короче, вот это поливает. Сынчина дуже цікаво, але вот потім вони... Причин их много, сели, жінок посадили. От. І з червоними зірками, з іконою, ну, тобто як зараз в Росії все відбувається. До речі, через деякий час з'явилася, ну, буквально на наступний день, на якоїсь там нічна дискотека, чи як ти їх там назвав, і там було написано «Сава», ну, тобто митрополіт Сава, який це робив, не помогло. Тобто з блудом так боротися, виявляється, не можна. А як можна? Давайте запитаємо у вас.
Парам-парам-пам. Пум! А навіщо з ним боротися? Навіщо боротися? З блудом. Це ж особистий вибір кожного. Комусь подобається блудити. Блудить. Та він не соромтеся, у нас серйозна політична програма. Серйозна політична, да. Бач. Так, до речі, стильніше. Ви думаєте? Набагато. Клас. Так що, мені так залишити? Господи, до речі, жарко. Як ви ходите ці на голові собі носите? Є законодавчі взагалі якісь норми, як можна боротися, ну, власне, з алкоголізмом, тому що це негативне явище, і тут ми мусимо погодитися з цими священниками. Але не продавати горілку не можна. Не люди продавати, почнуть напевно розумнішати і думати, хто їми керує. Але є така чудова історія у мене. Є такий Володимир Литвин, народний депутат, який колись очолював спікером так Верховної Ради. І от він, власне, був народним депутатом попереднього 8-го скликання. Його обрали його виборці на Житомирщині, яким він пообіцяв у своїй передвиборчій програмі боротися з наркоманією молоді. От, і от він просидів 5 років у Верховній Раді. Як гадаєте, як він поборов наркоманію на Житомирщині? Як? Ніяк. Він приїхав на Житомирщину, зібрав всіх наркобаронів і сказав, а може покропив, до речі, ми ж не знаємо, може він зі святою водичкою походив. І окропив святою водою. Тому що ми до нього підходимо і кажемо, ну от дивіться, написали ви таку маячню у себе в передвиборчій програмі, що ви робили? А він стоїть почервонів, зашарівся весь. І стоїть, Литвину соромно було. Я щось, так, ми вносили, ну це звичайно така важлива тема, треба, щоб молодь не вживала і взагалі там щось. Ну, але це справді кумедно і справді треба все ж таки, я до того, що треба читати програми політиків, знаєте, перед тим, як іти на вибори. Це було так. От ви питаєте Литвина, як ви таке могли написати там стосовно наркоманії? Він такий, там ми п'яні були всі. Як можна побороти блуд і оцю розпусту? Блуд ніяк бороти не треба. Залиш блуд в спокої. От я про обіцянки політиків згадала і все, я завелася. Побороти блуд. Побороти блуд Мосійчук. Він хоче побороти блуд. Він же ж обіцяв зробити так, щоб не було ніяких гей-парадів. Ну, насправді гей-парадів і немає, є марші рівності. Але він обіцяв таке зробити і щось нічого не зробив. Ну і слава Богу, дякуємо йому за це. А що там в програмі за про легалізацію проституції було? Щось не було. Бо це не про блуд, а про гроші. Розумієш? Це вже економіка. Це вже економіка, да. Мосійчук зробив серйозну справу. Я до чого веду це все? А чи можна, наприклад, взяти таким чином боротися з корупцією? Ну, от взяти цю там святу водичку. Да, святу водичку, взяти над Києвом та взагалі над Україною, і от щоб корупції не було. Так воно, власне, і відбувається, ця боротьба. Я так думаю, що приблизно так, тому що інакше не поясниш. Результати. Що ти хотів, щоб з літака розкидували лікарів на Київ? Без парашуту. Вибач, а ти що хотів, щоб з літака розкидували алкоголіків? Отак от, будемо боротися, будемо хапати алкоголіків і розкидувати. Свята інквізиція. І зверху блудність, да, на ній? То нормальна така собі. Грехопадіння. Та ще антикорупційний суд треба було покропити. От його запустили недавно. Така непогана думка. Не покропив Порошенко. Це не Порошенко, це вже за Зеленського. Давай. У цьому винен Зеленський. А чого ти на мене дивишся? Він іншої віри людина. Я не знаю, він православний. Це він тобі сказав? Я так думаю. Так ось. Він, до речі, зустрічався з цими священниками усіх конфесій. Так, зі всіма зустрічався, так. І він їх питав, чи можете ви покропити Київ і Україну водичкою, щоб там це, знаєте, блуд, алкоголізм, корупцію побороти? Вони кажуть, Володимир Олександрович, так це не працює, так не робить. Мені цікаво, як в творі, ну, тобто, от, вирішили священники, там щось у нас зашкалює рівень блуду і алкоголізму. Тобто, є, були статистичні дані, вони якось збирали. Я думаю, що була, як це називається, сповідь. Тобто, людина приходить на сповідь і розповідає там, отче, ну, російською мовою, твєрь, я цю неділю бухав, а також займався сексом. Ай-яй-яй, ну там, значить, гріх, все. І от вони, скоріш за все, цю статистику збирали, потім порівнювали, значить, там місяць з місяцем, або там рік
18-19, так, ой, і графік такий, знаєш, щось у нас тут графік поліз нагору, треба щось робити. Взагалі не так було. Там же він каже ясно, зрозуміло, що хотів політати над містом, подивитися. Я кажу, вони з екскурсійною метою полетіли. А то вже привід, блуд, там, корупція. Заселфітися хотів над містом Твєр. Я зараз хочу зробити невеличку таку рекламку вашому виданню «Слово і діло», яке робить такі дослідження, ну не таке дослідження, там рівень блуду і алкоголізму в Україні, але все ж таки, якщо вас попросили, ви змогли б таке зробити? Дослідження що? Рівня блуду. Рівня блуду не змогли б, тому що Держстат не вимірює, а ми все ж таки послуговуємося якимись офіційними. Так, а якщо взяти джерелом. У священиків, там Маня вам про що казала? Вона вам казала про те, що священики, вони ж цю інформацію збирають. До них людина приходить і каже, сьогодні блудила два рази, вчора три, а позавчора якось такий день був. Ви вели на сповіді, сповідь же не так проходить, там нема куди записати. Ну, я... просто бачила. Він запам'ятовує, це ж КДБ. Так? Там пам'ять добра. Ну, може, просто в українській церкві інакше. А можливо, до речі, можливо, це класна реклама Твері, ну, типу, знаєш, руський Лас-Вегас. У нас і блуд, і алкоголізм, приїжджайте до нас, але ми тут покропимо 70 літрів, фігня взагалі. Або... Гарна ідея. Блудлива Тверіфорнія. Тверіфорнія, слухай, гарна ідея. Може нам таку рекламу теж зробити, щоб у нас про Київ казали у всьому світі? Наприклад, щоб ми від блуду і алкоголізму, а також і чого ще цікавого, покропимо тільки не 70 літрів, а 700. Не треба. Чого? Нехай блуд залишається. Так ні, хай приїжджає за блудом до нас. До нас же і так уже за блудом їдуть. Казали, що українські жінки як там туристичний бренд. От, ну, я, в принципі, ми і... це бренд. Правильно, правильно. Але в нас не тільки жінки бренд, у нас і чоловіки бренд. Та можна да. за чоловічим блудом приїжджати. Хай жінки до нас це приїжджають. Зараз ти себе рекламуєш. Зі Швеції, наприклад. Я так чомусь, знаєш, от чомусь от Швеція і гурт Абба не дає тобі спокою. Абба мені дає спокою. Чи може це бути таким... Кончіта Вурсти наша. Дякую. Дякую. Я тебе теж кохаю. Чи може це бути планом нашого Кабміну по просуванню України у світі? Не може. Тому що, слава Богу, у нас, здається, Кабмін при пам'яті. Ми не в Росії. Я сподіваюся, що ми побачимо програму урядову і почитаємо, там, знайдемо недоліки, знайдемо якісь переваги і будемо чекати, фіксувати виконання. Тому що ми тут, звичайно, можемо сісти посміятися, але сподіваюся, що це залишиться в межах абсурду. І через півроку ми на Порнохабі побачимо новий фільм «Тверська блудниця». Угу. Це добре. А якщо ми через рік на Порнохаві побачимо фільм «Аня і Маня ведуть програму», оце буде дуже якось не те. До речі, кажуть, романчик є в Кабміні службовий. Що? Кажуть, романчик службовий є в Кабміні. Та ви що? Не розкажу. Ні, ну давайте слухати. Ну, кажуть, у, здається, міністра освіти нової є романчик. З ким? От не Роман з Романом. Роман з Романом. З Богданом? З кимось із чоловіків в Кабміні. З кимось не з чоловіків? З чоловіків. Службовий роман 2. Але да. не можу бути впевненою. Так. Ну, але молода, чарівна жінка. Ну, нас взагалі і там чоловіки є дуже цікаві в Кабміні, самотні. Не сумуй, слухай, не сумуй. На тебе подивиться, може запросять у Кабмін, в департамент реклами. А там є такий департамент? Ні, створюй. Комунікації. Комунікації. Ні комунікації. В Росії, до речі, борються не тільки з розпустою за допомогою літаючих попів, а й справжнє месія у нас є. У нас вже, да. Він ходить вулицями Києва, їздить на веліку і працює кур'єром. Київ – святе місто. Тут немає ані розпусти, ані пияцтва. Ісус що... на велосипеді і... їздить і стежить за всіма нами. Подивись. Ісус на велосипеді з рюкзаком голову. Та ну, включайся, давай. Ісус тепер розводить голову. Ха, і таке буває. Такого юнацію слабенько. Все? От як би ви побачили на вулиці Ісуса?
Що ви подумали? Я тут, до речі, не роздивилася, чи там є вбрання справді Ісуса. Може, то просто стильний чолов'яга в такому кардигані. Це ми стильні чолов'яги зараз. А це, мабуть, такий Ісус теоретично. Ну, теоретично. Якщо б, дійсно, я ж кажу, там вони борються у Росії, а в нас ніхто не з ким не бореться, саме тому Ісус, Месія, з'являється. У нас, до речі, класні сервіси з'являються, і дуже зручно стало в Києві, буквально впродовж останнього року, ви помітили? Я тут, ну, не кажу, це зовсім не є, можливо, здобутками там, чи влади, чи не влади, чи попередньої, чи нинішньої, я тут абсолютно не можу ніяких паралелей проводити, але, ну, в метро їдеш, карткою сплачуєш, там, замовляєш ці всі доставки, там, їдеш на таксі, за тебе вже заплатили карткою, і ти взагалі, ну, до цього не дорогу. Наймати Ісуса на роботу дуже вигідно. Можете собі уявити, значить, він приїжджає на корпоратив, а у нього ж маленький рюкзачок. Він там бабах і нагодував там сотні людей так, відразу там трьома рибинами. Або приїхав ввечері на, знову ж таки, корпоратив. Вони кажуть, це вода. Він каже, no problem. Та-дам! І воду перетворив на вино. Тому я вважаю, що в Кабміні мають його знайти, оцього Ісуса, спитати, чи дійсно він може п'ятью хлібами нагодувати 5 тисяч людей, чи може він таке робити. Це ж, ви розумієте? Міністерство фінансів відразу робить підрахунки, так, 5 хлибин, 10 хлибин, 10 тисяч. Ісус, це така стаття. Вносимо витрат в бюджет. От. Чи може він з води зробити вино і навпаки? Напевно, може, тому що я згадала, я в червні замовляла 12 пляшок шампанського. То, напевно, він мені і привозив. 12? Чому 12? А і мене... податкова інспекція каже, так, ви перетворили воду на вино, а акцизка де? Так, це проблема. Макс Нефьодов... Це на всіх апостолів. А ні, це він вже митна служба. На всіх апостолів. Тобто у вас така була свята вечір'я, я правильно розумію? Майже. Кожному по пляшці шампанського. Я, якщо побачив би Ісуса, ви знаєте, мене би це от, чесно от порадувало б. Я б сказав би, Господи, добре, що я тут є, і ти тут є, і взагалі ми тут всі разом живемо. І всякі дурні не борються з блудом, і тим більш. Якщо б він тебе так побачив, він сказав, Марія Магдалена, іди, будь ласка, працюй. Знаєш, якщо б я був в такому вигляді і побачив би Ісуса, то ти, я думаю, то вже до нарколога треба точно було б звертати. Ісус би побіг би до нарколога. Пані Катерина, от хотілося б вас запитати, ми не запитали це на самому початку. Ну, от, на вашу думку, ми впорались, да, з роллю жінок? Ви забували, я вам не вірила, що ви жінки. Чи чому? Але от зовнішньо гример на п'ятірочку. Борода вона видавала, да, чоловіка, так, так. Ну і все ж таки розповіді про те, як я був вчителем. Вчителькою, так, треба було виправляти. І навіть якщо я вчителькою і зустрічалася з ученицею, це вже плут, вже... Європейські цінності, що ти хочеш? Цінності, хай воно буде, врешті-решт. Тобі зручно було в цьому, скажу чесно? Чесно кажучи, зручно. Зручно. Я таки піду на роботу. От якби ви практикувалися частіше? Це вже нагадує фільм, про що думають жінки з Мелом Гібсоном. От він так допрактикувався. От головне не знати, про що ви думаєте. Чому? Я так думаю. Я б хотів. А в джазі тільки дівчатки. Мені, да, от я на вас Мерлін дивлюся. Мерлін Монро. Трошки я. Піду. Пум! Ну, так, я не дуже схожий на Мерлін Монро, хіба що на Мерлін Монро. Це схоже на кардинала Рішельє. Тобто нічого з мене не може зробити жінку. І це добре. Добре, бо я чоловік. Я не кажу, що я, там, типу, чоловіки краще. Ні, насправді для мене жінки краще. Я таким чином, якби, натякаю, що жінка має сказати те саме. Та ні, ви теж нічого собі. Та, взагалі всі люди, сестри, браття. Браття. Всі прекрасні. Так Ісус сказав. Сестри і браття у Христі. А це була програма 4К на 4-му каналі. З Марією Шамановою. Марією Магдаленою. Анною Булгаровою. Да, Анною Булгаровою. Ну, добре, хай воно так і буде. І Катерина Пітєніна, головний редактор «Слово і діло», як, я думаю, це ваше видання, от на все цей подивиться бардак, і може зробити якусь дуже цікаву статистику або дослідження про блуд. Про блуд. І про сприйняття блуду в суспільстві. Не обіцяю, але подивимося. Ні обіцянок, ні пробачень. Так. Ну, а найкраще місце для конспірології – це паб Панкрафт, де наливають класні крафтові напої.
Да, і тут нікого не, скажімо так, не дивує вигляд людей, от такий, як у нас зараз. Тому вітайте, завітайте, пийте, гуляйте, відпочивайте. А ми з вами прощаємося. Андрій Булгаров, Михайло Шуманов, програма 4К. Ура!